просто багі. У нас вона в народі називається жужик. Ми її так лагідно називаємо. Предназначена вона для підвозу бика, підвозу провізії і вивозу 300-х і, ну, так вже буває, 200-х. На цьому багі боєць із позивним «Сова» щодня долає до сотні кілометрів. Машина звір адаптована під фронтові потреби та може перевозити до 7 людей. Має коробку автомат і повний привід, тому жодне болото їй не страшне. Мобільність – одна з головних переваг на фронті. Наші десантники масово використовують багі та квадроцикли. На відміну від росіян, українські бійці застосовують ці легкі засоби пересування під час виконання бойових завдань. Цей багі вже не раз потрапляв під обстріл. Олександр показує наслідки ворожих влучань. Тільки спіли вигрузитися і, виходить, сработало виходи, були виходи міномету. Ну, хлопці, так, вони нові були, так як я вже більше року, я зрозумів, що воно летить, що може прилетіти. І ми зразу відкатилися в безпечне місце. Ну, тим самим рядом лягло біля баги. Ну, так, то, що попробивало, ну, так, значного урону не нанесло, ну, відсиділи і поїхали далі. За потреби, окрім багі, військовослужбовці використовують квадроцикли. Величезною перевагою цих машин є те, що їх можна досить швидко відремонтувати. Система керування квадроциклом схожа на ту, що є у мотоцикла. Кнопка «Старт». Завели. На цих кадрах багі в дії. Бійці рятують побратимів з-під шквального ворожого вогню. Даяна Левченко, Олена Гаврилюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.